Анатолій Волчук, голова Болгарського культурно-просвітницького центру Тернів, завідуючий Тернівським краєзнавчим музеєм, організатор обласного міжетнічного фольклорного фестивалю «Етнічна спадщина», вважає, що народ, який не пам'ятає своє минуле, не має майбутнього. Юлія Любецька, директорка Тернівського будинку культури, співорганізаторка обласного міжетнічного фольклорного фестивалю «Етнічна спадщина», керівниця хореографічного колективу «Золотий колосок», вважає, що культура – це досконалість у житті. Так, доброго ранку, вітаємо на нашій ранковій студії сьогодні. І говоримо про цікавий фестиваль, який відбудеться вже цими вихідними, так? Вже третій він поспіль. Тож розкажете, чим він буде особливий, тому що знаю, що заплановано багато, але даю вам слово розказувати. Ну, до особливості, я думаю, можна немножко позже. Спочатку розкажемо маленьку предісторію. Давайте. Да, праздника. Наш центр, болгарский культурный центр, работает в Терновке над возрождением, сохранением, популяризацией болгарской культуры. И мы постепенно, некоторые праздники забыты, заброшены уже, как бы, да, потеряны, утеряны. Фактически мы воссоздали с нуля праздник Ennio в Ден, это аналог Ивана Купалы украинского. И провели его на улице, на природе в 2015 году первый раз. Увидели, что это очень востребовано, людям это нравится, и начали его продолжать, развивать. 15-16 год, два года провели, народу много, в Терновке национальности сейчас много живет. Все говорят, давайте что-то, только болгарская тематика, давайте что-то, чтобы всем нам нравится, природа, тема хорошая. И таким образом пришла Юлия Николаевна, подала идею, давай сделаем межэтнический фестиваль. И таким образом стартанул с 17 года, начали первый, в 17 году провели первый фестиваль. 18-м второй, і от в цей год третій год уже у нас. Ну і тепер давайте детальніше про цей фестиваль, саме третій, чим він буде відрізнятися від першого, від другого, що заплановано, чим будете дивувати та зацікавлювати. Буде дуже багато таких нових фішечок. Мабуть, що всі ми не будемо казати, щоб все ж таки якусь таку інтрига була. Так. І я хочу сказати, що все ж таки наголосити про те, що, по-перше, мета фестивалю саме в тому, щоб показати міжетнічність, показати багатонаціональність Миколаївщини та Миколаєва. І дійсно, ось Болгарський просвітницький центр Тирновка, Тернівський будинок культури та бібліотека філія номер 16 ЦБС для дорослих. Це такі три організації зараз в Тернівці, які дуже плідно займаються відродженням традицій та обрядів. Тобто Ені в день, а саме обряд Енєва Буля, зараз про який я вам розповім детальніше. Це не один обряд, який вже зробили, так, і показують, і традиційно його популяризують. Тобто в нас є сурва, дуже така вже відома подія, бабин день, мартинички. Це вже, мабуть, навіть наші всі містяни, вони знають ці свята. А хто не знає, то ми запрошуємо, хай зацікавляться, приходять, ми все покажемо, дізнаються, долучаться до болгарського колориту. І ось саме Ені-ва Буля – це традиційний обряд, який виконується під час Ені-ва дня болгарського свята. Ми його вже четвертий рік поспіль, чи навіть п'ятий, так? Це вже п'ятий, так. І у рамках фестивалю, це вже третій, да, він вже такий набув сценічної форми, тобто в нас буде велика сцена, на якій буде показуватися цей обряд, щоб всі містяни та гості, вони це побачили. Головна героїня цього обряду – це маленька дівчинка, саме вона Ені-ва Буля. Це наречена сонця. За повір'ям, це була, вибралася наречена сонця, яку брали на руки. І, ну, по-перше, спочатку рано, вранці до сходу сонця збиралися цілібні трави, які були, саме набували сили в ці дні. І дійсно, жінки цим займалися і зараз займаються. Це є правда, наші тернівчани, наші жінки, вони збирають ці трави, готують лікарські якісь там суміші, отвари, якими користуються. І ось цю маленьку дівчинку, її брали на ручки, була така хода, її не можна
було ставити на землю увесь день, тільки на руках або на трави. І ця дівчинка, вона була, ну, вважалася, що вона має цілючу таку дію, до неї, якщо доторкнутися, то вона могла відповісти на будь-яке питання. Вона приносила вдачу, тож кожна господиня, вона намагалася взяти на руки цю дівчинку, щоб точно в неї було багатий врожай та все було добре вдома. І коли несли цю Енного Булю на руках, то люди, жінки переважно, чоловікам не можна було, вони ложилися так на землю і через них переступали. Це значило, що людина буде здорова увесь рік. І саме це все ми відроджуємо і показуємо. І ось у нас вже багато років була одна дівчинка Енніва Буля, це Хорєва Маріна. І зараз вона вже виросла і вже трошки не підходить. Вона вже продовжує свою кар'єру як танцівниця та співачка в болгарських колективах. І зараз вже Софійка Георгієва, це наша нова Енніва Буля в цьому році, тож в неї буде дебют. І я хочу зазначити, що по одних з легенд, це Енніва Буля обов'язково повинна бути маленькою, так? Mm-hmm. І вона одягається в такий дуже гарний червоний костюм. І ну, з одних з легенд є, що вона нагадує Божю коровку. Ну, тобто це теж така сакральна така тваринка і в болгарській міфології теж. Ну, до того ж, якщо із сонечком пов'язане, так? Да, тому да. Все, ну, цікаво, все хотілося так би побачити буде цей обряд. Так. Приїжджайте, увидіть. Так, ну спробуй, і зможете. Я так розумію, цей обряд побачимо, так? Також родзинкою цьогорічного фестивалю є те, що з'їжджаються дійсно з різних регіонів, також так, різні представники етнічних народів, тому трошки розкажіть про це і коли саме можна завітати на фестиваль вже. Фестиваль почнеться в суботу, буде проходити, почнеться в 14:00 з розвлекательної програми, будуть у нас рицарі, будуть гладіаторські бої. Будут хорошие конкурсы, приходите, кстати, поучаствовать сможете, выиграть хорошую косметику. Вот так? Да, и так тоже. И, кстати, не один такой будет конкурс. Так как фестиваль межэтнический, проводится он за поддержки областного управления культуры, национальности и религии Миколаївської облдержадміністрації, ми збираємо, звісно, збираємо людей з усіх товариств Миколаївщини. Це і обласні будинки культур і конкретно та, ну, національні меншини, общественні організації, та і грузини, і азербайджанці, армяне, білоруси і так далі. Ну, тобто всі желаючі, просто японське дружство буде в цьому році, з кімоно привезуть, дуже цікаво. Будуть там фотозону робити, желаючі, кожен зможе одягнутися в костюм. Будуть і індійські якісь, ну, Юлія Ніколаївна більше знає об індійських. Будемо малювати мехенді, да, всі бажають. І, звісно ж, так як ми підтримуємо зв'язь, у нас дуже сильні зв'язі з нашою болгарською метрополією, так, якщо можна сказати, да, історичною родиною. Город Малкотирново – це наша історична родина, откуда ватерновчане когда-то в 1902 году переселили в Терновку. Ми з ними підтримуємо культурні зв'язі. І, більше того, скажу, в 1997 году было заключено соглашение о побратимстве между городом Николаевом и городом Малкотырново. И в рамках этого всего мы в этом году их пригласили, городской голова подключился тоже, помогает. И в рамках этого всего сотрудничества мы их пригласили, они приезжают и привозят нам интересный обряд, которого в принципе в Украине еще не было, это будет впервые. В самой даже Болгарии он только остался в четырех селах, конкретно в том районе, откуда вышли наши предки. Это юго-восток Болгарии, ну, побережье Черного моря и Турция, если так по карте смотреть. Можете рассказать, что это будет, или это как раз интрига? Нет, расскажем, почему же нет, пускай люди должны понимать. Бо просто дуже цікаво почути. Чтобы понимали, да, что будет, что это такое будет действие, которое, ну, стоит увидеть, потому что это будет, во-первых, впервые в Украине. Понятно, что кто-то, может быть, был в Болгарии и видел это. Но здесь его точно еще не было, даже вплоть до того, что Одесса, насколько компактно заселена болгарским населением. Это очень интересно, что там тоже что нет, все там будет. Тоже нет такого обряда. Вы майстер интриги буквально. Можно я тоді скажу, да? Можно я тогда. Обряд называется, це обряд на сценарій.
Тобто, дійсно, якщо навіть в Болгарії хтось це бачив, люди повинні розуміти, що є різниця між туристичним обрядом та дійсно справжнім обрядом. Автентичним таким. Так. І дійсно, декілька таких сіл в Болгарії, таких, де є гори, ви повинні так, да, зрозуміти, що це за люди. Це була така родинна, тобто декілька родин з покоління в покоління передавалося це вміння. Це ходіння босими ногами по розпеченим вуглям. Тобто перед тим люди входили у транс, дійсно, вони молилися. Тобто так, це якийсь такий змішаний і якийсь культ, і наша православна віра, це все змішане. Люди входили в транс, музика, спів, молитви, і вони ходили дійсно по розпеченим вуглями. Хочу зазначити, це вуглі не просто такі, це вуглі з дерев'яної породи, так? Тобто беруться дубова порода. Ви розумієте, що температура горіння там найвища. І це неможливо повторити просто людині. І ось, щоб ви розуміли, в Болгарії є така розважальна програма в туристичних місцях, так, теж ходіння, але вони трошки там намазують свої ніжки спеціальними розтворами, да, розчинами, і беруть інше дерево. І, тобто, це розважальне. І воно трошки, не трошки, а зовсім розрізнюється. Тобто, можна буде долучитися усім, хто завітає на фестиваль? Ну, чи подивитися. Ні, просто подивитися. Це буде дуже добре. Ти вже побігла. Я хотіла спробувати. По практиці, звісно, що всі, хто, ну, як обично, люди, коли вип'ють немножко, да, починають. Намагаються. Так, їм кажуть, що вони все можуть. І питаються дуже ходити. Всі краще не повторити. Ну, я обираю то всі. Да. Ну, тобто, це дійсно обряд, і він дуже серйозний. Тобто, це не просто розважальна якась, це приїдуть професіонали, дійсно, ті люди, які цим займаються. Дякуємо, що розказали. Я думаю, тепер знаєте, як провести свою суботу. І наскільки я пам'ятаю, то фестиваль буде тривати 2 дні, так, якщо я правильно розумію. Хотіли сразу 2 дні. Ні, в цьому році є об'єктивні причини, по яким в цьому році буде на один день ще. Ну, 2 години починається розвлекательна програма. 5 часов конкретно начинается уже открытие самого фестиваля, концертная часть. И с наступлением темноты, естественно, надо создать атмосферу. Плюс, так положено по традиции, да, мы сделаем костер, прогорают угли, делается очень красивое. Ну, это надо видеть, я сегодня буду рассказывать. Придете, ну, посмотрите, детали уже не буду рассказывать. Вот тут мы зупиняемся, да. Раз и залишаем вот это самое бажание. 9:30 будет сам обряд начинаться. Так, залишаем трохи интриги. Дякуємо вам, я думаю, буде цікаво, тому варто долучитись. Анатолій Волч, голова Болгарського культурно-просвітницького центру Тернівка, та Юлія Любецька, директорка Тернівського будинку культури, були сьогодні у нас в гостях. Тож, друзі, долучайтесь до фестивалю.